Готово. Друзі, добрий вечір. Ми сьогодні в дещо, я би вже сказала, незвичному форматі після років онлайн-розмов і онлайн-презентацій. Ми сьогодні з Олександром Мехедом знову зважилися на цей формат, на зустріч онлайн, для того, щоб поговорити про його нову книжку. Але ми віримо, що цей формат дійсно важливий, бо сьогодні ми сподіваємося, що ви приєднаєтеся до нас із різних міст України і так само з різних країн, для того, щоб ми поговорили про ось цю книжку Олександра. Я її буду показувати теж в кадрі. Книжка називається «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення». І ця книжка цього літа вийшла у видавництві «Старого Лева». Вона вже презентувалася в Києві, але сьогодні ми вирішили працювати на ширшу аудиторію. Я маю велику радість сьогодні цю розмову модерувати, і я буду вперше з Олександром говорити про книжку, яку я дочитала буквально вчора ввечері, тому у мене є багато запитань, багато думок, якими я буду ділитися. Олександр буде ділитися своїми думками, своїми відповідями. І я нагадаю вам, що традиційно для онлайн-презентації ви зможете залишати нам також ваші запитання в коментарях під цим відео, де ви дивитеся, чи на сторінці видавництва, чи на сторінці українського ПЕН. Всі ці питання нам будуть передавати, і ми постараємося їх обов'язково прочитати і поставити наприкінці нашої розмови. Отже, сьогодні ми будемо говорити протягом наступної години, говорити про «Позивний для Йова». Це дев'ята книжка Олександра Мехеда. І ця книжка насправді є історією, розповіддю про рік повномасштабного вторгнення Росії до України. І ця книжка якоюсь мірою для мене, і Олександр це буде ще сьогодні пояснювати і продовжувати, для мене є також певним продовженням, я бачу певну лінію з попередньою нонфікшн-книжкою Олександра. Я змішаю твою кров з вугіллям, і насамперед цей зв'язок я бачу в певному жанровому підході. Тому що коли ви будете читати цю книжку, ви побачите, як Олександр Мехед уже дійсно, це як його авторський стиль, поєднує різну мову і різну стилістику в цій книжці. Тут буде і щоденник, тут буде хроніка, тут, на жаль, буде некролог. Тут будуть фрагменти більше художні і фрагменти більше хронологічні. Тут будуть репортажні моменти, але в той же час щось, що наближатиме цей текст до літератури. Що для мене цю історію вирізняє з-поміж інших книжок Олександра, які я читала, це ось цей особливий авторський голос. Ця книжка для мене найбільш суб'єктивна з того, що я читала в Олександра. Такої суб'єктивності, такої граничної відвертості я не зустрічала в попередніх текстах, хоча, можливо, я би порівняла цю книжку з першим текстом Олександра, який називався «Амнезія». Він для мене теж був досить особистий, ти теж там розкривав своє «я». Єдине, той текст був про амнезію, а цей текст насамперед про пам'ять. Так що протягом наступної години ми будемо з Олександром говорити про цю межу між забуванням і між нашою пам'яттю, як наша пам'ять твориться і що нам в нашій пам'яті, можливо, треба стирати, а що стирати ми не маємо права. Ми будемо говорити про історії людей, ми будемо говорити про героїв і про наших загиблих, яких ми хочемо пам'ятати. Ми будемо говорити про пошук слів і в той же час втрату мови. І також я дуже хочу говорити про важку для мене тему, про певне розчарування в літературі і в культурі, і в той же час про віднайдення, можливо, якщо Олександр погодиться, дійсно такого первісного, найважливішого значення, яке ми можемо бачити в слові, в культурі і в літературі. Тож, Олександр, це поки що був мій короткий, а може довгий вступ перед тим, як збиралась наша аудиторія. Я дуже рада тебе бачити, і я дуже сподіваюся, що в нас насправді буде така майже приватна розмова, оскільки ми тут, по суті, лише вдвох, а ви всі матимете змогу нас сьогодні слухати. Привіт, я дуже рада тебе бачити. Привіт, Таня. Дякую тобі, що ти погодилась поговорити, тому що це якийсь важливий мій внутрішній пройдений цикл, тому що розмова з тобою була перша публічна після початку
повномасштабне вторгнення, і коли заново доводилось вчитись говорити і артикулювати. І на той час Йов, підозрюю, був десь на третині свого шляху. І тепер, розказавши тобі цю всю історію через книжку, якийсь цикл життєвий теж закривається важливий цією зустрічю. Так що дякую тобі, що ти погодилась. Ми обов'язково згадаємо і про ту зустріч, тому що для мене в ній теж було дуже багато важливого проговорено, тому я дещо буду згадувати, але для початку я насправді хочу згадати нашу з тобою першу зустріч. Я думаю, що ти не пригадаєш вже, як давно вона була, але це був момент, пов'язаний з виходом твоєї першої книжки «Амнезія». І я пам'ятаю, що в тій розмові ти обмовився, що загалом наближається така життєва лінія, як 30-річчя, що це важливий етап, щоб щось осмислити і про щось подумати. І зараз, не згадуючи про той етап, бо, знову ж таки, дуже складно сьогодні говорити про до і після, так, коли ми маємо цю лінію 24 лютого 22-го року, але я хочу тебе на початку, як автора цієї книжки, запитати, ким ми сьогодні стали і від імені якого покоління написана ця книжка. Хто ці люди, хто це покоління, яке говорить голосом автора в позивному для Йова? Фантастика. Таня, я обіцяв, що зможу відповідати на всі твої питання, але з першим же я попадаю в нікуди. В сенсі можна не пам'ятати першу зустріч. Таня наша. Все добре пам'ятається, тільки це тепер дуже смішно виглядає з позиції того, що це було, мабуть, років 11 тому. І це говорили люди, які прожили з того часу кілька реінкарнацій. І із цих кількох реінкарнацій кілька відбулися за останні півтора року. Тому це дуже забавно просто думати про тих дітей, які думали, що вони наближаються до 30-ліття і щось там було. Мені не йдеться про те, щоб говорити, що якийсь голос покоління чи щось. Це дуже... З одного боку, дуже суб'єктивна книжка, яка максимально гранично відверто говорить про мій досвід, досвід моєї родини після 24 лютого, але при цьому зроблена спроба комбінування і об'єктивного голосу, який, з одного боку, в ньому підрозділ – це голоси, які розповідають свої власні життєві історії, і це і історії кіборга з першою кампанією, і історія Жені Спіріна, який серед іншого розповідає про встановлення ЛНР. І якісь такі речі, коли в нас є ретроспекція, як це було до цього. А з іншого боку, так, це голоси ще і інших людей, з якими я спілкувався протягом роботи над книжкою. Але при цьому це і хроніка, тому що моя подруга Роксоляна Гєра, вона впорядкувала хроніку воєнних злочинів Російської Федерації від 24-го, і це уламки хроніки, ми її називаємо, тому що насправді, коли дійшла справа до редагування, всі от останній пазл, ніби я зібрав книжку, вже були розшифровані інтерв'ю, вони стали, я розумію структуру, я знаю, що тут і тут стає хроніка, і я коли почав це читати, то вони такі, я думаю, відсотків 30 війшло з того, що насправді Роксоляна зібрала, і ось був величезний переухил від заземленого голосу побутописання в абсолютну прірву і жах об'єктивної реальності, яка зафіксована в цих хроніках, де просто тоді-то, те-то відбулось, і у нас ще в наших робочих матеріалах кваліфіковано згідно таких-то статей Римського статуту, згідно Кримінального кодексу і так далі. Тому я б не говорив про поколіннєвість, тому що тут навіть в голосах тих, з ким я розмовляю в інтерв'ю, це 4 спікера і 3 різних покоління повністю є. Тому
скоріше про якусь єдність поколінь і єдність голосів, якось так. Я думаю, що зараз, слухаючи тебе, чому я зачепила за цю думку і чому я думала про покоління, читаючи цю книжку, думаю, що це все-таки ця частина, яка присвячена Віктору Ониську, твоєму другу, режисеру монтажу, який загинув через російську геноцидальну війну проти нашої країни. Це, звичайно, одна з найсильніших частин цієї книжки, твоя історія про Віктора, фрагменти з його листувань із тобою і з його дружиною Олею. І мені здається, що якраз у його листуванні з Олею він пише про покоління. Він пише про покоління 40-річних, він їх називає богами, тими людьми, які сьогодні беруть на себе відповідальність і від яких залежить майбутнє країни. Так, він пише про хлопців, про дівчат, які сьогодні на фронті, і він міркує про покоління. Це дуже сильний меседж, дуже сильна думка, і можемо ще до цього повернемося. Ти зараз почав говорити про ось ці складові твого тексту, і я би хотіла, буду просто періодично ніби в ролі модераторки підсумовувати, бо я розумію, що хтось, хто поки що читав лише анонси або анотації до книжки, міг десь натрапити на слова, що це щоденник Олександра Мехеда, десь я бачила, що це хроніка повномасштабної війни, це так і не так, тобто ви маєте добре розуміти, що всередині цієї книжки дійсно є різні способи письма і різні жанри, і вас всередині... Але це все нонфікшн, все одно. Це нонфікшн. Це розтягування можливостей нонфікшену. Це допомагає дійсно це якось означити. Нонфікшн – це дуже хороша форма для цієї книжки, але просто, щоб ви розуміли, що всередині дійсно будуть фрагменти щоденника Олександра. Там будуть інтерв'ю, і Олександр вже згадав героїв і героїнь, з якими Олександр цієї книжки спілкувався. Там буде абсолютно суха, об'єктивна і страшна хроніка. Там буде свідчення, коли Олександр пише про дітей війни, про їхні історії, які розповідають насамперед їхні батьки. Це власне теж голоси і це свідчення, які теж об'єктивні, але дуже емоційні і від цього дуже болісні. І я думаю, що текст про Віктора, я його теж виношу для себе окремо. Напевно, це некролог, якби не було боляче. Я б говорив реквієм, тому що він називається реквієм для Тарантіно. Тобто він за великим рахунком спроба поговорити з Вітією таким чином, щоб прозвучала ця симфонія пам'яті якась і був зафіксований просто гігантський масштаб особистості. І некролог, він тебе є довідка з Вікіпедії, а реквієм – це волання інструментарію про втрачену такого масштабу людину. І там навіть з формальної точки зору реквієм написаний за структурою, як пишеться музичний реквієм, бо в цьому був прихований жарт про те, що Віті це сподобалось, враховуючи його і замороченість структурну, і з іншого боку музичність його життя, і наскільки це важлива річ. І тому мені, людині без слуху, настільки було важливо зробити для Тарантіно цю річ. Я зараз слухаю тебе і тішуся від самої цієї думки. Ми часто говоримо про художні твори як симфонію, так, коли люди пишуть великий роман і орієнтуються на правила побудови великого музичного тексту, але це прекрасна і важлива думка, що ця книжка Олександра, вона теж побудована як симфонія. І я думаю, що ти сьогодні ще говоритимеш, як ти розкладав ці пазли, як вони до тебе приходили, в якій послідовності, власне, як ти задумував структуру. Я буду до цього періодично повертатися. Але на початку я хочу запитати і про складне, і про просте, і поділитися своїми відчуттями. Я маю зізнатися, що кілька разів, коли читала цю книжку, у мене виникало відчуття схоже на той час, коли я вперше дивилася фільм Мстислава Чернова про Маріуполь. Ми, власне, вперше його дивилися з тобою разом, і я пам'ятаю ті свої, ну, часом нестерпні відчуття і думку, що якби мені сьогодні не потрібно було цей фільм подивитися, так, бо це частина була нашого проєкту, то, напевно, я сьогодні ще не готова була би це робити. І коли я починала читати твою книжку, і я думаю, що я дійшла десь
до першої хроніки, в мене з'явилося схоже відчуття, що я просто не готова через себе пропускати цей біль, який вже пропускала кілька разів. Але скажу, що на певному етапі, оскільки я читала далі, я розуміла, що у нас попереду важлива і складна розмова, я раптом спіймала себе на думці, особливо в одному місці, в одному епізоді, я раптом відчула, що моя пам'ять витіснила ось цей факт. Так, тобто це період, назвімо його умовно, деокупації Київщини, так, Буча, Ірпінь, Бородянка, Гостомель. І ось я читаю цю хроніку, я читаю ці історії, які ти просто перелічуєш, так, що за чим сталося, що за чим ми відкрили про злочини окупантів. І тут я раптом розумію, що я це точно знала, а моя пам'ять це витіснила. І я для себе зробила такий якби висновок, що ця книжка надзвичайно потрібна мені вже ось тепер, тому що я починаю забувати. Не тому, що я хочу це забути, а тому, що такі закони нашої пам'яті, а очевидно, що я забути цього не хочу. І я зрозуміла, що з цієї позиції ця книжка є, якщо говорити про українську аудиторію, це книжка нагадування. І це для мене було певне потрясіння, зрозуміла, що це нагадування потрібно вже тепер. Не через 10-20 років, а от уже навіть сьогодні, через більш ніж рік, це нагадування вже потрібне. З іншого боку, я розумію, що, як мені здається, ще більше ця книжка буде потрібна для закордонної аудиторії, бо там це не просто нагадування, там це свідчення про злочини, які дуже багато країн, аудиторій можуть і досі, свідомо чи несвідомо, не помічати. Тому, поділившись зараз цими такими дуже першими думками, я все ж таки хочу тебе запитати, для кого ти писав цю книжку, яка мета постійно тебе супроводжувала і яка тримала тебе для того, щоб ти працював з таким надзвичайно важким, складним для нас усіх матеріалом у цій книжці? Давай так. Я дуже добре розумів все, що робив Чернов з 20 днів в Маріуполі, тому що я відчуваю глибинну спорідненість із між Йовом і цим фільмом. І те, що Мстислав веде ще художню лінію, таку умовну, позачасову, яка дає хоч час від часу виринати. І при всьому жаху того, що безпосередньо зображує цей фільм, який є одним із двох ключових свідчень разом із фотоархівом Євгена Малолетки. Це два ключових свідчення взагалі про облогу Маріуполя і що відбувалось. І це свідчення, воно зроблено абсолютно фантастично з художньої точки зору. І це все одно лишається художнім твором. Це документальний фільм, документальний витвір мистецтва, але він все одно він є мистецтвом. І ця річ дуже важлива для мене в розумінні того, що для мене Йов. Тому що Йов, він і хроніка, і свідчення, і нагадування. Це. Але в нього є естетичні виміри, це література. Це все одно, що б це не було, але дуже... Ця річ якось забувається і у враженнях, і в обговореннях, і так далі. Але це література, яка має, вона, коли ти кажеш про те, що ти, підходячи до хроніки, у тебе трапляється якийсь такий перелам, це дуже цікаво, тому що десь ближче до хроніки книжка починає ускладнюватись, тому що вона переростає із того, що ще лишається в конвенційних рамках такої сякої сіїстики, як ми її звикли бачити, колумністики, розказування, вона поступово починає, я сподіваюся, є це відчуття у читача, коли вона починає набирати оберти. Чим вона була від самого початку? Від самого початку це був крик, тому що перший текст я почав писати уже в процесі того, ми з дружиною Оленою Лісою і нашими Яновими охоронцями вибиралися з Гостомеля. І вже тоді я фіксував якийсь цей потік думок, тому що я розумів, що це щось таке, чого я не переживав до цього, і це має бути зафіксовано. І перший крик, перший текст мов
війни, який писався абсолютно свідомо на західну аудиторію з тим, що я, ну, я не люблю цю есеїстику до повномасштабного. Я взагалі цих речей не писав для якихось медіа, розказувати про щось це. І вона від початку вона була абсолютно художній крик, я так казав. І в першому тексті була вже структура закладена, як я говорю щоразу. Я говорю про себе, я говорю про родину, я говорю про своїх друзів для того, щоб був якийсь зріз, от це, що ти кажеш, поколіннєва якась річ, я говорю про батьків. І я говорю з одного боку, що відбувається тут і тепер в масштабах країни, але при цьому я провожу паралелі з тим, що відбувалося під час і активної фази агресії Росії, і під час гібридної війни. І з постійним нагадуванням про те, що це з 2014 року, про те, що це є уже ці приклади, ми просто їх вам не могли пояснити, ви не хотіли бачити. Ми не могли дібрати слів, Росія вдавала, що їх тут нема. І десь приблизно з ось цим розумінням матриці і цим ритмом далі розказувалось. Тобто фактично структура книжки була закладена в перші дні, в перший тиждень вторгнення. І далі мені було зрозуміло, що це має бути пройдений цикл, має бути закінчена ця історія, і неможливо говорити швидко про це. І це цікава річ, тому що на момент уже навіть десь тільки половини Йова, десь туди вже з'являлись книжки про повномасштабне вторгнення. І вже було цікаво дивитися, як же колеги це роблять. Тому що як багато хто, розказуючи свої, переказуючи мені свої враження від Йова, каже, ну я теж починав робити щоденно, і я теж записував ці речі, але, ну, як ти кажеш, Йов не щоденник, Йов більша ширша штука, яка вже в процесі розуміла, чим вона відрізняється від від есеїстики про вторгнення, від щоденниковості, від книжок, які там закінчуються перебіг навіть зразу, там, наприклад, зразу після деокупації Київщини. І це є книжка про вторгнення. І так, але хоча б рік він цю динаміку жаху він показує з іншого ракурсу, те саме з хронікою теж. Якось я дуже хаотично відповідаю на твої питання, але і вони не занадто прості, щоб якось прямолінійно на них вигрібати. Ти знаєш, у мене зараз виникла болісна думка про те, що я би хотіла, щоб літературознавчо, критично твоя книжка була порівняна з книжкою Вікторії Амеліної, яка не була дописана, але її пошуки в цьому нонфікшн-жанрі, правда, англійською мовою, теж поєднують і репортаж, і хроніку, і свідчення, і інтерв'ю. Я сподіваюся, що ця книжка вийде англійською наступного року, і ці тексти будуть порівняні. Це дуже, дуже важливо, що двоє українських авторів в різний спосіб, різними мовами шукали ці шляхи і ці способи говорити так про те зло, про ті злочини, свідками яких ми, на жаль, стали і досі є. Я хочу ще цікава, да, тут цікава штука з тим, що Віка повністю з вторгненням змінила взагалі свій інструментарій, тому що вона від роман лишився недописаний чи дописаний відкладений, який вона, над яким вона працювала, і з'явилась з одного боку, з'явився нонфікшн, а з іншого боку, з'явилась річ, яку теж, мені здається, вона не проговорена, коли ми говоримо, наприклад, про поезію Віки, яка з'являється з вторгненням, про те, що нас за великим рахунком, знов таки, розуміючи, як з'являються ці тексти, або підозрюючи, як з'являються ці тексти, то за великим рахунком це теж нонфікшн поезія. Тобто це тексти, які виростають із якогось дуже конкретного кейсу, дуже конкретної ситуації, які просто цей біль
має бути трансформований в художньому вимірі, тому що його неможливо там прокричати нонфікшеном, чи його треба зараз вихаркати просто із себе. І мені здається, що ще і в процесі писання, в процесі обговорень з Вікою, я їй казав, що Йов буде однією з найкращих книжок про вторгнення, поки твоє не вийде. Тому це дуже цікава штука буде, щоб ще поезію порівняти з ось цим текстом її. Тому що там, мені здається, там розкриється нон-документальна, нон-фікшн основа цих поетичних текстів. Це важлива думка для того, щоб говорити взагалі про таку документальну основу тієї літератури, яка твориться протягом останніх 2 років. Це переважно нонфікшн, це переважно от саме така об'єктивна реальність, яку письменники намагаються зберегти. І це і в поезії, і в нонфікшн, і в тих спробах художньої літератури, які за цей час виникли. Я повернуся до твого тексту, і ти вже згадав про те, що від початку вже існував цей ритм і ця матриця. Це продовжує прекрасну думку про писання нонфікшн як симфонії. Це буде моя улюблена думка протягом нашої сьогоднішньої розмови. Але я все-таки перепитаю, добре, виникла матриця і виник ритм, але мені цікаво, що відбувалося потім, коли ти все-таки збагнув, як ти розкладеш ці пазли, коли ти для себе відповів, що це буде історія тривалістю 1 рік, бо я не впевнена, що в тебе це відчуття було відразу. Треба було дожити хоча б до кудись до літа, треба було дожити як мінімум, щоб зрозуміти, що можна навіть в тому, що Ярина Чорногуз називає в стані після життя, що в цьому стані після життя можна взагалі будь, і треба було до цього догребти хоча б якимось чином. Да. Це страшна думка, але я в тебе уточню знову таке більш літературне, літературознавче. На якому етапі ти зрозумів, як із цих ритмів, які почали до тебе приходити, з цих звуків, що ти складеш з цього всього книжку, і вона буде саме такою і матиме такі частини і такі компоненти. Тому що і історії, і хроніка приходили до тебе далі. Це було відчуття, що ти просто в потоці і приймаєш ці всі історії, оскільки ти й далі в одному ж ритмі. Чи в тебе з'явилось на якомусь етапі відчуття, як ти все це зможеш так сконструювати в одну оповідь і в один текст? Я дуже добре пам'ятаю, що ще, тобто десь квітень, кінець квітня, середина квітня, коли ми говорили з Роксоляною про те, що роби хроніку, збирай далі. І тоді, коли була хроніка, вже було зрозуміло, що це невід'ємна складова, тільки ми її трохи інакше думали про те, що треба, щоб вона була доказова для західної аудиторії, щоб вона далі була класифікована за цими всіма статтями і так далі, але виявилося, що це все дуже громістка річ, яка гальмує емоційне там сприйняття, наприклад, це там відпало. Але, знаєш, на 9-й книжці зрозуміло, як робити книжку і як вона працює. І є мій метод роботи з нонфікшеном, який був бачити, щоб бути побачений, про реаліті-шоу і реальне телебачення. Він же в «Я змішаю твою кров з вугіллям», коли зрозуміло, що я йду до людей, які знають більше, я хочу з ними говорити. Тобто було зрозуміло, що будуть ці спікери. Мені було зрозуміло, з ким я б хотів говорити, тому що оскільки це дуже відверта книжка, то мені хотілося, на відміну, скажімо, від «Я змішаю», де є розмови з експертами, розмови з неймовірними інтелектуалами, які пройшли цей шлях, які народились на Сході, і вони можуть, є їхня історія, як людей, їхня, як дослідників. А у випадку з Йовом я розумів, що якщо я говорю абсолютно відверто, то я хочу говорити з людьми, з якими я відвертий. І, мабуть, що єдиний із цього списку, хто
трошки вибивається, це Женя Спірін, але зі Спіріним у мене просто величезний якийсь захват і його, і письменницькою діяльністю, цією книжкою про морг, яка дивовижна, і теж розтягування абсурдного, гумористичного, похмурого нонфікшена про будні санітара в морзі. З іншого боку, його історія і бачення становлення ЛНР, і плюс таки неймовірно те, що він зробив з після деокупації Бучі, з ідентифікацією тіл, це дивовижна річ. І Женя як герой з'явився в момент, коли ми з Оленою, я описую цей епізод в, вже не пам'ятаю, як називається цей розділ, іменем Бога. Коротше, там, де ми веземо журналістів на Київщину, і Женя зустрічає іноземних журналістів і зустрічає їх на кладовищі в Бучі. І він їм каже, оцих я символ віри. Цей текст. І каже, з цієї могили я викопав своїми руками. Ось цих людей я ідентифікував і поховав. І тоді стало зрозуміло, що ця позиція завжди, яка обговорюється про те, що хто такий журналіст на війні, хто такий письменник на війні, хто такий музикант на війні і так далі. Це дивовижна відповідь. Він своїм життям, своїм абсолютно подвижницькою якоюсь дією, він дає відповіді. Тоді стало зрозуміло, що ось цей герой. Я зараз відштовхнувся від цієї історії, щоб далі поставити ще кілька питань. Так, просто найстрашніша була, ясно, що є, от що я хотів сказати, що є це відчуття, яке ти згадувала тут «Амнезію», книжечку, яка писалась в шостому-сьомому році, страшно подумати, що це була за молода людина, яка її писала. Але я пам'ятаю прекрасно це відчуття про те, що коли ти пишеш такого типу фіксацію реальності, реальність починає до тебе йти. І вона розуміє, що це звучить все дуже езотерично, і в мене немає інших слів вам пояснити, як це працює, крім цієї форми, але йдеться про те, що ти бачиш цю дійсність, а дійсність така йде тобі назустріч і теж себе показує. І це те саме, коли стріт-фотографи йдуть з оком стріт-фотографа, який бачить цю композицію кадра, вихоплює моментум, от він, от зараз. І змінена ця оптика проживання, фіксування, поглинання, вихаркування дійсності повномасштабного вторгнення, коли ні мене, ні мою родину вторгнення не питало, чи ми хочемо бути частиною цієї історії, а воно просто з нами трапилось, то цей рік, ці, ну, там трошки більше, 13 місяців, я їх давав собі на ось цю проживання цієї реальності, тому що розуміючи, що навряд чи може бути у Йова сіквел, навряд чи може бути продовження, навряд чи може бути ще одна книжка про повномасштабне вторгнення, тому що досить. Тому що 13 місяців у цієї дійсності, яка себе тобі виламує, показує, і вона до тебе йде, і ти з нею працюєш. Але завершивши Йова, ти зміг ніби поставити в цьому якусь крапку в цій оповіді? Чи ця історія для тебе ще триває? Оскільки триває реальність і триває повномасштабна війна. Я дуже хотів, щоб можна було поставити крапку, і ти такий думаєш, що можеш жити більш-менш якось, не дивлячись, ну, не... В момент, коли реальність тобі йде до тебе, ти таки її ігноруєш, відводиш погляд і йдеш. Ну, я зміг так протягнути недовго. Я так зміг протягнути десь тижні 3-4 після закінчення книжки.
після чого все почалось спочатку, і після закінчення, але я далі продовжую робити вигляд. Мені не вдається, але я продовжую робити вигляд, що я не дивлюсь на те, що вона мені показує, але після закінчення Йова я написав всього два тексти. Один був для Guardian про Каховку, про Каховське ГЕС, тому що геноцид був такого масштабу, що у мене єдине, що я випрацював цей механізм, що я маю сідати і писати, і у мене немає, ну, в цьому жаху дійсності можна спробувати зрозуміти, що відбувається, тільки розклавши його на абзац і спробувавши зробити із того структурований текст, який дасть тобі можливість це допрожити якось. А другий текст – це про віку. І два акти геноциду – це коли вже настільки виламує і настільки боляче, що доводиться писати. Але, ну, крапка поставлена, вторгнення триває, геноцид триває, але поки що так. Зараз я отримав третє, от нарешті реальність мені підкинула забавне замовлення. Реальність мені підкинула текст про Миколу Гогана. Але в цій історії, яка триває і в цьому нонфікшн дійсності вторгнення, ти знаєш, як буде написаний текст. Ясно, що це буде текст про батька, і ясно, що це буде діалог із батьком. І ясно, що інакше тепер я не зможу розказати, що таке Гоголь, без розповіді про батькову діяльність. Я відштовхнуся зараз від кількох важких історій, які ти згадав, і про Євгена Спіріна, і про Віку, про яку ти згадав і про яку ти написав. Я так сподіваюся, що нас ніхто не дивиться. Я просто, щоб далі ця розмова просто собі йшла в цій терапії і все. Я дуже сподіваюся, що нас все-таки дивляться, але завдяки ось такій онлайн-розмові маємо просто попередити аудиторію, що в нас відчуття, ніби ми дійсно говоримо вдвох. Але я нагадаю, що в нас буде можливість прочитати ваші запитання. Нам з ними допомагає Анна з видавництва. Тож, якщо ви їх залишите під тією трансляцією, яку ви дивитеся, чи на сторінці видавництва «Старого Лева» чи на сторінці ПЕН, ми ці запитання обов'язково десь уже хвилин за 20-25 будемо готові прочитати. Але я хочу запитати ще про кілька речей. На жаль, я думаю, що вони будуть не менш складні, ніж ті, про які ми говорили раніше. І я хочу тебе запитати про роль літератури в умовах війни. Ти згадував нашу розмову восени, і це була загалом попередня презентація твоєї попередньої книжки, яку я теж сьогодні хочу згадати. Це була презентація книжки «Котик, півник, шавка». Тут теж жанровий можна назвати казкою, але можна і посперечатися з цього приводу. І от тоді, перед тією нашою зустрічю, після довгих місяців, коли ми не бачилися, ти запитав мене про дуже важку річ, про яку я багато місяців потім думала. Ти запитав, чи я не розчарувалася в культурі і в тому, що культура може робити, коли ми переживаємо ось таку страшну реальність навколо себе. Якоюсь мірою ти про це теж міркуєш у своїй книжці. Про це минулого тижня тут, знову ж таки, зараз просто ріпен говорила Таня Малярчук. І коли вона сказала про своє абсолютне розчарування в літературі, якій вона віддала життя, половина нашої аудиторії просто плакала. Наскільки це боляче і немислимо чути з вуст письменниці сьогодні. Я хочу запитати тебе, от тепер, коли трошки минуло часу з тої нашої розмови, коли ти дописав Йова, я хочу запитати, чи ти сьогодні ближчий до фрази, яку ти говориш у книжці, що література і культура не захистили ні мене, ні мою родину. Це теж дуже болісна фраза у твоїй нонфікшн-книжці. Але з іншого боку, мені здається, що самим фактом написання цієї книжки, самим фактом того, що тобі давало писання,
тими завданнями, які ти для себе ставив і, можливо, десь несвідомо цією книжкою. Мені здається, що ти теж для себе і для аудиторії відповів, чому література і далі дуже важлива. Інше питання, що, можливо, вона зараз для нас у чомусь змінила свою форму, в чомусь вона стала гранично прозорою, жорсткою і, можливо, навіть не лишаючи на місце для якихось метафор, але вона і далі важлива. І мені цікаво, якщо можна вживати ці слова в нашій розмові, цікаво почути твою думку. Чи ти сьогодні і далі ближчий до цього дуже важкого заперечення, так, ролі літератури в умовах геноциду, в якому ми і далі перебуваємо? Чи ти все-таки для себе завдяки цій книжці відкрив нову роль, таку якусь первинну роль літератури і слова? Та нічого я не відкрив. Я просто, мені здається, якась тут в аутро, в кінці, мені здається, що дуже прозора фраза, через яку багато хто чіпляється, і мені вже присилали фотографії з підкресленою цією, у вас тут якась одруківка чи що. А там, де ця фраза про те, що література не рятує нікого, крім. І крапка. Що там немає навіть нікого, література не рятує, крім, у мене теж це підкреслено. Да, не рятує нікого, крім. І мені здається, що я один раз виправдався, і зараз я другий раз виправдався, більше не буду. Про те, що мені здається, що це речення дуже прозоро написане, виходячи із попередніх двох речень, які є в цьому абзаці, про те, що література не рятує нікого, крім мене. І це настільки голосна фраза, що її довелось урізати в цій конструкції, щоб вона не прозвучала занадто пафосно в такій непафосній книжці. Але мені здається, що вона свою роботу над цією книжкою врятувала мене, мою психіку, розуміння, що коли у мене забирають все, у мене залишається можливість працювати і бути. Якщо забрати все, лишається ось це. І це надзвичайне відчуття і вдячність за можливість. Не знаю, кому дякувати. Часом командуванню дякувати за можливість, часом батькам, які навчили читати, не знаю. А часом і читачам, тому що змінилось дуже моє відчуття того, хто такий читач. Змінилось моє відчуття, хто такий критик, хто такий літературознавець, це все. Тому що читач, критик, літературознавець – це такі самі люди, поламані повномасштабним вторгненням, як і я. І тому обговорення літератури і так далі – це обговорення людей, які мають той чи інший, але певною мірою усереднено спільний жахливий досвід цієї дійсності. Цікавіше буде, якщо Йов, звичайно, вийде на іншими мовами, якщо почнеться розмова з поза контекстом, що таке геноцид, що таке широкомасштабне вторгнення. Це буде зовсім інша розмова. І тому у мене змінилось це ставлення, тому що мені дуже трепетно до читача. Ну і мені у Котик-Півник у нього була дуже чітка функція, і я зустрів двох-трьох людей, на яких це спрацювало, про те, що для мене це мала бути книжка, яка дозволить проплакатися і дозволить людині, яка не читала, ну, якою був ступор із читанням і з цінністю книжковості чи культури, і з торгненням, щоб це була книжка з картинками, яку ти можеш прочитати за вечір і заново почати читати. І ти можеш проридатися.
А можна я тебе тут переб'ю? Я хочу це трошки доуточнити, бо насправді ви зможете добре проридатися і на цій книжці, про яку ми сьогодні говоримо. Будьте готові. Ну, я в кількох місцях плакала і відкладала цей текст. Але мені дуже хочеться, щоб ми для аудиторії, яка нас слухає, показали цей зв'язок між попередньою книжкою і цією новою про Йова. Бо загалом ти сказав, що на момент осені, коли виходить Котик-півник Шавка, у тебе була десь третина книжки про Йова. І якоюсь мірою, так розумію, що ці два тексти писалися паралельно. І моє відчуття, що ти зараз прокоментуєш, чи я правильно відчула, що все-таки ця перша книжка, яку жанрово називають казкою, це була твоя спроба... Це нон-фікшн казка. Нон-фікшн, добре. Ви сьогодні багато жанрів нових дізнаєтеся, це дуже добре для аналізу нон-фікшн-видань. Але якщо говорити про цю нон-фікшн-казку, мені здається, що це була робота з осмисленням нашої страшної реальності на рівні все-таки ще символів і метафор. Це теж допомагає на цю реальність поглянути і прийняти так її існування навколо. Але Йов, як ми вже говорили сьогодні неодноразово, це настільки прозоре і жорстке письмо, що ти навіть кілька разів перепрошуєш там, де в тобі проривається письменник, і ти хочеш щось порівняти чи вжити метафору. Ти кілька разів прямо свідомо пишеш, що перепрошую, що я тут як письменник з вами говорю. Чи правильна ось ця моя... Там навпаки, навіть я розумію, що паскудний письменник тут би не втримався і зробив би з вами ось це. А я нормальний письменник, я цього з вами не зроблю. І... Ти не робиш, ти попереджаєш, так? Ти попереджаєш, що міг би бути такий поворот у цій історії. Але чи правильно це моє відчуття, що ти спочатку намагався працювати на символічно-метафоричному рівні, але при цьому шукав уже для себе ось цю нову жорстку мову, яка не має жодних красивостей і нашарувань для того, щоб розповісти в наступній книжці про все, що відбувається навколо тебе. Яким ти бачиш цей зв'язок між нонфікшн-казкою і між нонфікшн-книжкою наступною? Все повністю навпаки. Тобто спочатку був Йов, і спочатку була мова Йова, і спочатку було вже усвідомлення, що таке мова війни. А тоді була складніша набагато для мене задача спробувати поговорити про цю дійсність іншим взагалі стилем і поговорити, умовно кажучи, відірватися від тут і тепер і злітати в притчу. І ось цей спроба намацати притчеву інтонацію, що нібито все вже відбулось, війна закінчилась, Україна перемогла, Росія знищена і все. І спробувати ось через цю призму розказувати, як би це було. І це була доволі складна і вимоглива художня задача, як вона є. Але при цьому ж... Коли ти кажеш, ти ніби умовно розділяєш, що Котик, півник, Шавка про символи, а далі ти кажеш слово Йов, в якому ти ніби кажеш, а там символи, там немає роботи з символами вже не на такому рівні, тому що не до символів це. Але при цьому ти книжкою ти називаєш Йов. І це дуже цікава штука, тому що на моє глибоке переконання, уже оскільки ми з тобою тут прям я себе нахвалюю і нахвалюю цю книжку по повній, то на моє глибоке переконання в Йові достатня кількість символіки і достатньо, тільки вона працює трохи інакше, тому що це вже коли я в кінці фінального редагування якесь проходив, мені стало зрозуміло взагалі, наскільки велика кількість християнської символіки у цій книжці, і як воно все тримається на ній і на цьому постійному якомусь конфлікті між новим і старим заповітом, хилячись в бік старого частіше за все. І знову таки книжка склалась великою мірою завдяки тексту «Позивний для Йова». І завдяки тому, що виник цей образ. І тоді, тому що до цього вона називалась «Мова війни». І вона, скоріше за все, в світі вона буде виходити під назвою «Мова війни».
Тому що дуже складно іншими мовами пояснити зразу впізнавано, що таке людям позивний, і дуже складно людям пояснити, хто такий Йов теж в їхніх мовах і так далі. І це дуже цікава штука з тим, що знову це дві різні книжки, якщо це мова війни і якщо це позивний для Йова. І мені важливо і подобається, що з українською аудиторією розмова відбувається на ось цьому саме символічному рівні Йова, а не на більш поверхневому цьому предметі сюжеті про мову війни, тому що вона прописана повністю, і вона є просякнута повністю розмислами, фіксацією, і сама вона написана мовою війни. Але при цьому вона про щось інше з цією назвою. Про Йова буде моє сьогодні останнє запитання. Наприкінці нашої розмови ми якраз завершимо цим і символом, і метафорою, які пронизують цю книжку. Але у нашу з тобою розмову приходять уже запитання. Я періодично їх буду ставити, коли вони от якраз будуть про те, про що ми говоримо. Ти сказав, і це дуже цікаво про це міркувати, що для іноземної аудиторії книжка вийде з іншою назвою, можливо, з іншою структурою. Ти про це згадаєш. І тут якраз два запитання від Ольги Лех і від Тані Мельник. Чи буде книга перекладена польською? І друге запитання якраз, чи планується переклад англійською? Такі тексти необхідно відкривати світу на міжнародному рівні. І ми тут абсолютно згодні. Тож питання про польську і про англійську. І відразу запитаю, чи крім назви буде також і інша структура цієї книжки? Спочатку польська. Зараз виходить восени, і це, давайте, вже ж мають бути якісь ексклюзиви все-таки в цьому ефірі, щоб щось ми могли сказати таке, чого до цього не говорили. Восени виходить польський переклад «Я змішаю твою кров з вугіллям». Виходить великим накладом в дуже крутому видавництві, в культовій серії есеїстики, репортажистики. І тому «Я змішаю» може бути дуже цікава історія, побачимо, як це. Чи взлетить? І очевидно, що з огляду на це залежить і історія Йова в Польщі, як буде вилаштовуватись це все. Йов перекладений англійською, вже наразі тривають перемовини. В структурі змін немає, дещо розширений абзац про діяльність Роксоляни Гєри і чому саме так зроблена хроніка, і перенесені дуже цікаво окремо виділені подяки. Тому що мені важливо було, щоб саме ці слова, якими закінчується книжка, були останніми і добивали. І договорювали і потік моїх подяк людям, завдяки яким є ця книжка, в тому числі Тетяні Терен, в цьому ж списку, вона є частиною тексту. В західній традиції це виокремлені дві частини, і книжка, судячи з усього, іншими мовами буде закінчуватись словами з вдячністю Збройним силам України, завдяки яким ми є. Що теж прекрасно закінчує цю книжку, і мене це більш ніж влаштовує. Але те, що мені просто хочеться сказати, про те, що я надзвичайно вдячний всім читачам, які починають і закінчують свої відгуки, що ця книжка має вийти іншими мовами, але я просто кожен раз, коли я бачу цю фразу, мені хочеться підійти до кожного і кожному або кожній, хто залишає такі коментарі, мені хочеться підійти і сказати, ви б знали, як це, від якої кількості факторів і сузір'ї це залежить, і наскільки це за великим рахунком має дивовижна комбінація випадковості і якихось кроків. І це просто довжелезний шлях. І я захоплююсь колегами, як пан Андрій Курков, пані Оксана Забуш, те, що їхні книжки про вторгнення виходять, і те, що є, ми маємо ці історії іншими мовами.
Ну, тут ще є інший аспект. Дуже цікаво, як різними аудиторіями в різних країнах книжка буде сприйнята. І я пригадала, що тут в Йові ти цитуєш один з листів, який ти отримав від читача після публікації одного з фрагментів в німецькому медіа, який тобі розповідає, як треба говорити і про свій біль, і про війну в своїй країні, що таке патріотизм. Це я зараз іронічно і саркастично про це говорю. Тому, звичайно, дуже хочеться почути ці відгуки, але я зараз, слухаючи тебе, дуже радію, що книжка вийде саме такою, буде написана саме цією мовою. Ну, чекай, ми ж ще ж тривають перемовини. Тобто, коли дійде до редагування і так далі, ми ще побачимо, які можуть бути нюанси. На цьому етапі поки що змінився фінал всього-навсього цієї книжки. Так що це теж хорошо. Я думаю, знаючи тебе, певно, що ти про ці нюанси будеш розповідати, але не думаю, що тут якісь редагування можуть змінити загальний меседж цієї книжки. А цей меседж, з одного боку, і про величезну любов до своєї країни, але і про дуже правдиві емоції, якими ми живемо протягом всіх цих місяців. А в наших емоціях є і багато любові, але, звісно, багато ненависті і люті, і хто, як не ми, маємо на це право. Тому дуже цікаво всі ці етапи і редагування, і публікації, і сприйняття іноземної аудиторії. Думаю, що це теж як частина тексту, частина цієї історії. Дуже хочеться про це згодом з тобою поговорити. Я прочитаю ще одне запитання, і потім будуть мої запитання на завершення. Два складніших, і одне я пообіцяла про Йова. Але якби тут буде невеличка перебивка, і це буде запитання Дмитренко Валерії Михайлівни. Прочитаю. Вітаю, пані Тетяно та пане Олександре. Хочу запитати в Олександра. Що ви відчуваєте зараз, коли розповідаєте про Йова? Точніше, як змінились ваші відчуття, коли ви писали цю книжку і тепер, коли вона вже у читачів. Отже, розкажи, що ти відчуваєш зараз, коли ми говоримо про цю книжку, і я підходжу все з новими і новими якимись запитаннями підступними. Цієї книжки не мало бути. Цього вторгнення не мало бути. Не мало бути цих всіх травм, які описані від цього жаху. І тому мені дуже складно усе, що пов'язано з цією книжкою. Тому що це я якось намагався пояснити ці відчуття якось з друзям, які, з якими ми не говоримо про культуру чи щось. Вони такі, ми бачили, у тебе там вийшло, це там президент, там оці діла, ти ж що, пишаєшся? І що пишаєшся, чим пишаєшся? Це так, як чи має, яка ціна такої книжки, такого письма? І у мене немає відповіді на це питання, тому що її не мало бути, цього всього не мало бути. І тому я не можу сказати, що я нічого не відчуваю, мені просто дуже складно. І особливо, коли з'явилась новина про те, що книжка от виходить, от обкладинка, от замовляйте. І мені складно приймати вітання про те, що ця книжка виходить. Мені складно будь-що, що з нею пов'язано. І я не знаю, у тебе є це питання, немає, але там було про те, що ми до початку ефіру ми обговорювали про те, що чи хотів би я якісь читати фрагменти. Ні, я б не хотів читати фрагменти з Йова. Зараз ми писали 3 тижні, ми писали аудіокнижку, коли мені довелось знову прочитати все просто від і до сесіями по 2 години. І в якісь моменти я просто кричав, і це дуже дивна річ, тим, що оце проговорювання. Дуже дивно начитувати розділ розмови з своєю мамою і начитувати мамині відповіді, коли мама мені це розказує, і цю переживати цю рекурсію. І це величезне викривлення того, як є. Але є аудіокнижка «Позивні для Йова», триває 8 годин 56 хвилин. Хто наважиться? Успіхів! На Мегого з четверга є. Як вам це буде, не знаю. Мені було складно. Те
саме стосується з читанням окремих фрагментів, тому що для мене Йов – це повністю цільна історія. І коли треба було вибирати це обов'язкова медійна історія про те, що маємо дати якісь уривки на публікацію. Ну, ми можемо дати уривки на публікацію, але Йов, він, ти в нього заходиш поступово, ти не можеш в нього влетіти з есе якогось там окремого, тому що мені здається, що це читацький досвід, який історія, яку ти проживаєш від, так як ми з тобою говорили, від перших днів, коли у всіх блекаут і всі переживають якусь іншу ретравматизацію, але при цьому має бути ось це відчуття ускладнення наративу і того, що відбувається там в останніх розділах, і як вони проговорюють, навіть суто формально, як вони виконують. Ти зараз торкнувся теж дуже болісної теми, про яку ми би могли окремо говорити. Ти сказав про те, що не хотів би, щоб ця книжка була написана. І я думаю, що ми можемо говорити вже сьогодні про такий окремий жанр. Так, ми часто говоримо про книжки, які би ми не хотіли, щоб вони вийшли чи були написані. Я так сказала, коли ми анонсували книжку Володі Вакуленка, я би теж хотіла, щоб цієї книжки ніколи не було. А з іншого боку, є жанр книжок, які ніколи не будуть дописані через російський геноцид. Так, що сьогодні українська література? Це книжки, які не мали бути написані, і книжки, які написані, ніколи не будуть. Це ще якесь таке страшне усвідомлення всього того, що ми сьогодні обговорюємо. Я би хотіла поставити ще два запитання про пам'ять. Можливо, вони трошки ширші і глибші. Ти скажеш, що ти готовий про це міркувати. І я обіцяла, що на завершення ми точно поговоримо про Йова. І це просто моє нагадування для аудиторії, що ми рухаємося все одно до завершення нашої розмови. Нам сьогодні виділили певний хронометраж. Я думаю, що ми будемо ще з Олександром про це говорити. Тепер мені дуже цікаво, як будуть рухатися далі процеси з перекладами, з комунікацією з іншими іноземними аудиторіями. Це може бути окрема сторінка в історії цієї книжки. Але сьогодні я запитаю дві дуже... Це вся історія про те, що відбувається з нашими друзями, колегами, митцями, які... влітають в якісь неймовірні таймлайни, які ти, ну, тобі складно, ти не віриш в те, що ти говориш, що відбувається, хто начитує цю книжку, з ким виступають, хто це згадує і так далі. Це якась абсолютно не звідси дійсність, але ніхто нічого не відчуває. Ну, ніхто нічого не відчуває. Ніяк. Ну, воно, ну, є і є, і все. І ти нічого не можеш із цього відчувати, тому що так, да, вибач. Повертаючись до пам'яті, перше, про що би я хотіла тебе запитати, про історії, про свідчення і про героїв. Ти кілька разів у книжці намагаєшся для себе знову ж таки відповісти на питання, що ти робиш у цій книжці і що, можливо, ти будеш робити в літературі далі. І ти говориш про ці історії, які ми вже сьогодні зобов'язані і будемо зобов'язані розповідати. І це для мене ще одне моє дуже болісне питання. Ми з тобою про це колись говорили, що іноді я, як людина, яка насамперед зосереджена на процесах в культурному менеджменті, я думаю про ці десятки і сотні імен в нашій культурі, про які ми ще достатньо не розповіли. Так, ми як менеджери не зробили достатньо для збереження і продовження їхньої пам'яті. І тому у мене викликає такий біль усвідомлення того, скільки історій ми маємо сьогодні, скільки от цієї великої відповідальності за голоси і за пам'ять, спадщину наших загиблих. Чи є в тебе теж це відчуття, я не знаю, чи можна це назвати панікою, так, від ось цього усвідомлення, скільки історій ми зобов'язані зберегти, і для скількох людей, яких ми маємо пам'ятати, ми маємо стати ось цим голосом в літературі, в культурі, в кожній сфері, де ми будемо працювати. Чи перехоплює і в тебе подих від тієї думки, що це робота на кілька поколінь, що ми можемо не впоратися з тією пам'яттю, яку ми зобов'язані зберегти? Дивись. Ясно, що вперше гостро з цим усім я
ну от прям гостро, це м'яко кажу, яке слово, я з цим зіштовхнувся, коли загинув Вітя низько. І коли це людина, яка є втіленням життя, і хочеться зафіксувати цю саму вітальність як таку. І в книжці там є про те, що як спробувати описати цих неймовірних людей, які біля нас. І з одного боку ми говоримо про пам'ять про тих, кого вже немає. І жах того, що трапилося з Вікою, і в тому, що ну, ми побачили, як це виглядає в соціальних мережах, як це відбувається, становлення ось миттєво, яка, я не знаю, збереження ось цього спроба крихкості життя. І те, що навіть я зараз це тобі кажу, в мене в голові це не вміщається. Тому що я не хочу писати більше реквієм, я не хочу писати більше про загиблих друзів. Я не хочу цього, і я не можу підбирати цих слів. І на противагу до збереження пам'яті, на противагу до цього стає глобальна любов до ближнього, тому що штука ж в тому, що крім фіксації пам'яті про тих, кого нема, і є росіяни, те, що має бути зафіксовано, те, що відбувається щодня, є полеглі, а є абсолютно неймовірні живі. І в тому, щоб в цій всій історії про збереження пам'яті не забувати про збереження життя блискучих абсолютно сучасників, тому що от якщо ми візьмемо зараз просто цей перелік, хто такі лауреати Шевченківської премії цього року, Я дивлюсь фотку з цими людьми, де от вони всі, от сьогодні там якийсь бічний кадр такий, вони стоять чи гімн, чи щось, фотографія ж нема звуку, але стоять ніби гімн звуку. Так це ж неймовірно. Ну, це просто неймовірні люди. І оця штука з збереженням життя, і щоб ми могли один одному говорити це, і ми могли писати про, фіксуючи це текстом, не тільки цими приватними якимись зустрічами і тим, а це тепло, яке має бути зафіксоване. Це ж теж складова. Сашко, це абсолютно прекрасна думка. Я сподіваюся, що нас зараз чують, і це залишиться з нами. Ось ця потреба зберігати пам'ять і про наших полеглих, але і пам'ятати про наших великих живих, з якими ми живемо сьогодні. Я хочу запитати ще одну річ про пам'ять, і, можливо, це питання буде не лише як до письменника, але я для себе тебе сприймаю також як людину-куратора в такому ширшому значенні. Бо я вважаю, що твоя робота на нонфікшн – це теж часто кураторська робота. Коли я бачу, як ти розкладаєш послідовність текстів, як ти щоразу залучаєш якусь мистецьку складову, а коли ви будете читати цю книжку, ви будете читати разом з ілюстраціями Міті Фєнічкіна. І це теж от для мене про цю потребу Олександра завжди поєднати різні мистецькі оптики в одній книжці. Вважаю, що це завжди дуже класно і дуже продумано. Тому це, можливо, питання як до куратора, і воно теж у мене виникло, коли я читала книжку. Я прочитаю один шматок, хоча я обрала кілька, де ти пишеш на цю тему. Власне, ось ця невелика цитата сьогодні прозвучить в нашій розмові. Місця масової руйнації та загибелі мають консервуватися, перетворюватися на меморіали та музеї. Щоб цими маршрутами їздили школярі, студенти, дослідники, іноземні туристи. Щоб ніхто і ніколи не забув жоден злочин росіян. Щоб міг покласти квіти і заглянути в тіла багатоповерхівок, розітнуті війною і російською ненавистю. Ти знаєш, це питання, яке зі мною живе вже дуже багато місяців, відколи ми їздимо в наші волонтерські поїздки на деокуповані прифронтові території, і ми стикаємося з двома підходами до збереження пам'яті. Так, тобто є міста, які нічого не змінюють в ось цих свідченнях російських злочинів. Тобто там, де були страшні потрапляння чи в будинки, так, чи зруйновані якісь об'єкти культури, вони лишаються законсервовані. От дійсно
дійсно як підтвердження, як докази злочинів. Але в той же час є містечка, міста, в які ми приїжджаємо, і ми бачимо потребу і бажання, і це не лише про міську владу, ми потім бачимо підтвердження це в розмовах із людьми, які живуть у цих містах, і це бажання виглядає так, що у нас сьогодні відбувся, на жаль, черговий обстріл, і ми хочемо, щоб уже за годину-дві від цього страшного злочину і від всього, в чому ми живемо, не лишилось і сліду. І я можу зрозуміти цих людей. Так само можу зрозуміти тих, хто хоче зберегти і в Україні, і перед міжнародною спільнотою ось ці ознаки, символи нашого болю. Як ти так, думаєш? Більше того, це ж навіть не про міжнародну аудиторію. Тут просто через 5-6 років, як ти поясниш дитині, яка витіснена пам'ять у неї, або, як кажуть, кургани агрегату в цих, що кожні 7 років оновлюються клітки в Люксембурзі. Ну, от через 7 років оновлюються клітки у цих дітей. Як ти їм поясниш, що це таке, якщо немає оцієї візуалізації конкретно? Відео одне, але як це буде зі школяриками? Але ми з тобою ще... Ми з тобою щойно говорили так про полеглих і про живих, і я можу зрозуміти бажання людей жити далі в умовах війни і не бачити ось ці сліди і ці символи. Як ти думаєш, чи ми тут можемо знайти якесь рішення, як нам зберігати нашу пам'ять про злочини і про втрати, які, з одного боку, все одно вони дуже важливі для нас як докази, і ми маємо їх зберегти максимально, а з іншого боку, ми сьогодні з тобою говоримо про те, як дійсно старається наша пам'ять і як нам важливо цю пам'ять не втратити. Як ти думаєш, чи тут можливий якийсь вихід в цій ситуації? У мене нема виходу, тому що я не кваліфікований в цьому питанні. Це одна з речей, якими я б хотів би зайнятися після демобілізації. Це от цьому навчитись і зрозуміти теоретичну базу. Це було б, я б багато про це думав. Я думаю, що це буде одне з найважливіших питань для нашої культурної спільноти. Єдине, що мені здається, що воно уже сьогодні з нами, і ми всі зосереджені на якихось дуже нагальних питаннях, а це питання відкрите. Так? І є вже дуже багато міст, знову ж, як я сказала, де ці сліди зникають. І я думаю, що ти частково про це згадуєш і в книжці, коли пишеш про Київщину, і Київщина не є винятком. Так? Дуже часто ти приїжджаєш туди через місяць, через два, і ти вже не впізнаєш ту реальність, яку ти після довгого періоду для себе прийняв, та? Жахливу реальність. Це питання відкрите, це те, про що ми точно всі будемо дуже багато ще говорити, так, і зараз, і напевно, пізніше. Але давай зробимо другий ексклюзив анонс цього вечора, бонус-трек для тих, хто додивились. Я повністю вийшов з усіх культурних проєктів, і мені дивно, що ти з Вершистом кажеш про куратора, щось таке, тому що це для мене зовсім давно минула реальність, але зараз до Дня Незалежності ми разом з колегами зі Збройних сил робимо виставку, яка називається «Захисники Незалежності», яка буде проходити на Південному залізничному вокзалі Києва. І це 15 фотографів і фотографів, понад 100 фотографій, які рекомендую вам подивитись. Це, мені здається, що нам вдалося щось хороше зробити з цим. Тому запрошую від середи, будь ласка, на Південному залі дійдіть ніжками. Це треба подивитись. Тобто щойно Олександр заперечив, що його можна сприймати як куратора, що я все одно продовжую робити, бо я вважаю, що це частина його роботи в нонфікшн, те, як він працює з цим жанром, але щойно він це заперечив і сам проанонсував виставку, до якої він причетний, і це дуже цікаво. Оргкомітет. Оргкомітет. Ми дослухаємось до поради в комітету і обов'язково прийдемо. В нас завершується час, і я зараз не бачу запитань, якщо вони є, Анна, нам наостанок надійшли, але я би хотіла, щоб ми завершили саме Йовом, тому що це теж було моє прагнення поговорити про структуру, поговорити про якісь окремі частини, але показати, що вони всі дійсно між собою дуже пов'язані на глибокому і для мене дуже відчутному ось цьому християнському тлі, на цій рамці, яка пронизує текст.
І навіть якщо ви будете натрапляти на якісь думки, цитати чи свідчення від агностиків, як говорить автор, то це християнське світосприйняття людей в умовах війни, воно все одно весь час у цій книжці проступає. І тому наостанок ми якраз поговоримо про Йова. Я лише коротко нагадаю, бо це всім, я впевнена, відома історія про людину, яка втратила все, яка втратила матеріальне, яка втратила своїх рідних, яка втратила своє здоров'я, але яка не втратила віру. І потім їй цією мовою все це повернулося і воздалося завдяки тому, що ця людина не втратила свою віру. Коли ти прийшов до цього образу, до цього символу, до цієї великої історії, яка прочитується всіма літературами світу, де є християнська теж призма сприйняття світу, це був вихід для тебе, саме це рішення обрати Йова. Тобто це те, що допомогло тобі зрозуміти, через що ми проходимо і що нас тримає. Чи, можливо, це все-таки ширша метафора загалом шляху нашої країни сьогодні? Коли до тебе цей образ прийшов і що він допоміг тобі об'єднати і, можливо, для себе внутрішньо пояснити? Він прийшов наприкінці, це, я думаю, що це жовтень-листопад минулого року, коли я писав текст про свого побратима, який є доктор наук із міста М, один з наших найбільших іхтіологів, знавців риб, який разом з дружиною, докторкою наук, втратив абсолютно все в місті М. І бізнеси, будинок, маєток, квартиру і все. І науку, за великим рахунком, можливість нею займатися. І пішов в Чернівецьку тероборону і став солдатом, водієм, людиною, яка ніколи до цього не служила в Збройних силах. І коли з'явились новини про... коли протягом першого тижня вторгнення російський снаряд влучив в наш з дружиною будинок в Гостомелі, він В із міста М з позивним Лакі був людиною, яка мене надихала. Це людина, яка казав, що не переживай, ми все відбудуємо, ми молоді. 44-45. Ми молоді, ми все відбудуємо, все. Ти ж казала, вік богів. От вік богів. Ми все відбудуємо, все буде добре, не переймайся. І тоді, коли прийшов час відправки моїх хлопців із Чернівецької тероборони, я вже був тут, в Києві, і коли прийшов час їхньої відправки на схід, і почали вибирати вони собі або за ними причепились позивні, або вони собі вибирали, він взяв собі Лакі. І ця штука, ну, до речі, минулого тижня Лакі поранено. Лакі 300. І це знов-таки, це має бути ця приписка в наступних перевиданнях? Не має бути, я не знаю. Але ви з міста М. От. І розказуючи його історію, я зрозумів, що оця віра, яка в нього є, вона важлива, тому що у кожного із нас щось своє таке, якщо тримає, то щось воно є, цей гачок, який тримає. І текст сам цей одноіменний розділ позивний для Йова, він досить хитро розроблений в тому плані, що між розповіддю про Лакі, там ідуть абзаци такі курсивом, коли різна хроніка з різних подій, які відбуваються в той час, або важливих якихось речей. І там є про те, що і це якраз в цьому розділі Віка знаходить щоденник Вакуленка, і в якому він пише «Вірю в ЗСУ», і це в цьому розділі йдуть перші свідчення з окупованого Херсона, в якому люди кажуть про те, що їх тримала віра в ЗСУ, і тримала віра, що по них повернуться. І там ці речі накачуються. Тому що для мене
вся ця символіка, яка є, цей християнський якийсь набір символів, який використаний, який послуговує словник, який написаний Йов, він про цю віру, яка англійською no matter what. І неважливо, в що ти віриш, і неважливо, як, чи сильно, чи як ти, чи трохи, але ця віра, вона тебе тримає, тому що віра, як каже Сергій Вікторович, що ми на один день стали ближчими до перемоги, чи віра до того, що всі повернуться додому, якась віра, чи віра ще тримає справедливість, чи те, що нам дадуть F-16, але віра це змушує зранку вставати. Це про це. Друзі, ви нас запитували, що ми відчували, коли ми говорили. Я зі свого боку скажу, що говорити нам було сьогодні важко. Так само я пам'ятаю нашу осінню розмову, і тоді вона теж була складна. Але насправді якоюсь мірою це схоже і на читання цього тексту. Я на початку згадала, що мені місцями було дійсно дуже складно. Я кілька разів хотіла цю книжку відкласти, але доки ми щойно говорили, Олександр кілька разів пояснював, що ця книжка точно не складається з фрагментів, тому, будь ласка, не сприймайте її як збірку, так, добірку якихось історій, так вона не працює. Вона працює дійсно як послідовне, дуже ретельно з літературного боку придумане письмо, тому я би дуже радила вам, можливо, звісно, поступово, протягом якогось часу, але цілісно прочитати цей текст. Вам буде боляче, вам буде складно. Ви будете плакати від якихось окремих історій і спогадів, які ви будете проживати, як і сьогодні. От нам було боляче про це говорити, згадуючи особливо наших близьких людей у цій розмові. Але ця книжка от саме така, як щойно описав Олександр, пояснюючи нам, чому це позивний для Йова. Тому що на якомусь етапі ви розумієте головну ідею автора, що хотів сказати автор, бо до вас починає приходити ось це відчуття великої віри і великої любові, якою насамперед ця книжка просякнута. Вона саме про це. Вона про великий біль, але одночасно вона про велике світло і про величезну безмежну віру і любов, яку автор відчуває і до землі, про яку він пише, і до людей, про яких він нам розповідає. Навіть якщо це буде зараз пафосно звучати. Я точно знаю, що коли ви будете читати, ви паралельно будете проживати і своє життя, ви будете весь час міркувати, що було з вами і в ці дати, і в ці періоди. І це теж буде важко, але я про це говорила, наскільки виявилось це важливо, бо так побудована наша пам'ять, вона намагається забути і стерти те, що нам було боляче. Але війна триває, триває російський геноцид, і ми якраз не маємо жодного права забувати, і ця книжка є дуже важливим сьогодні для нас нагадуванням. А окрім того, ця книжка дуже важлива і цікава з літературного боку, і будьте готові до ось цього теж читацького задоволення, коли ви будете читати і розуміти, як це зроблено, як автор це переплітає, які він вкладає туди і символи, і паралель, як він переходить від однієї мови в іншу. Це окреме задоволення для тих, хто любить хорошу літературу. Ми говорили про позивного для Йова, я ще раз вам покажу цю книжку. Вона при цьому ще дуже добре і гарно зроблена. Ви зможете цю книжку придбати у видавництві «Старого Лева» і онлайн, і офлайн. А ми з Олександром сьогодні... І аудіокнижечку. Аудіокнижечка з'явиться цього тижня, як ви теж сьогодні почули в нашій розмові, а в нас з Олександром виникло ще багато тем, про які ми, напевно, десь згодом ще в іншій розмові, про якийсь інший проєкт поговоримо, але ми точно залишимо ще ось ці теми того, як ми зберігаємо нашу пам'ять, як ми працюємо з іноземною аудиторією. Ми ще ці теми залишимо, бо тут є багато роздумів, є багато роботи, яку буде цікаво згодом ще раз обговорити. Дякуємо, що ви нас слухали протягом довгого часу, що ви погодилися бути з нами онлайн. Олександре, дякую за цю можливість говорити і слухати. І до зустрічі. Дякую. Дякую, друзі.